У Шепетівці ремонтуватимуть самохідні гаубиці. Замовлення на 12 мільйонів гривень надійшло до державного підприємства «Шепетівський ремонтний завод», яке спеціалізується на ремонтні ракетно-артилерійського озброєння держави. Тут для українських вояків відновлять самохідні гаубиці та пересувні розвідувальні пункти. Міністерство оборони України замовило у державного концерну «Укроборонпром» ремонт великої кількості техніки. Його вже нині виконують найпотужніші підприємства концерну, зокрема, Львівський, Київський, Миколаївський, Харківський та Житомирський бронетанкові заводи. Бойові машини, піхоти, бронетранспортери і танки відновлять та модернізують на потреби української армії вже найближчим часом – до кінця 2014 року. Загальна сума замовлення – майже 230 мільйонів гривень.